Український парламент знову потерпає у сварках. Народні депутати блокують трибуну. А все через законопроект проти церкви Московського патріархату. Ще одним яблуком розбрату стала Мар'яна Безугла. Чи залишилася одіозна законотвориця при посаді? Побачимо, що відбувається під склепінням Ради просто зараз на каналі «Свій час». Підпишіться одразу і ми починаємо. І знову прізвище народної обраниці Мар'яни Безуглої опинилося в епіцентрі скандалу. У Верховній Раді офіційно зареєстрували постанову про її зняття із посади заступниці голови Комітету з питань національної безпеки, оборони та розвідки. Формальна причина – внаслідок обставин, що унеможливлюють виконання нею своїх обов'язків. Натомість сама політикиня звинуватила фракції «Слуги народу» та «Європейської солідарності», мовляв, ці в комітеті діють разом. Не вирішують проблеми, а намагаються знищити тих, хто не мовчить і пробує вирішити, йдеться у дописі Безугли. Після довготривалих дискусій та суперечок її таки помилували, однак це було не одностайне рішення. Нардеп Сергій Євтушок резюмував. «Слуги народу зірвали виключення Мар'яни Безугли із оборонного комітету. Ті демонстративно покинули онлайн-засідання, де розглядалося це питання. Чим зірвали кворум?» Сама Безугла лишень пораділа, опублікувала у соцмережах свіженьке селфі із підписом «Спасибі всім і слава Україні!». Парламентар з голосу Ярослав Железняк іронічно резюмував. Враховуючи, що це вже третій раз, коли слуги самі ініціюють виключення з Комітету по нацбезпеці Безуглої, і самі ж слуги потім це героїчно блокують, то тут прям Оскар глядацьких симпатій за найкращу роль по вистрілу самим собі в ногу треба передати десь на Банкову або хоча б Парковий. І тут купа смайликів у кінці. Кінець цитати. Нагадаю, минулого тижня скандальна Мар'яна Безугла вийшла, умовно гепнувши дверима з фракції «Слуга народу». За день до цього її профіль з'явився на контроверсійному сайті «Миротворець», де її звинуватили у дискредитації органів державної влади. Більше про це ми вже розповідали у минулих випусках, тому раджу дочекатися до кінця цього і побачити подробиці. А поки градус накалу ми тільки підвищимо, точніше не ми, олію багаття підлили самі депутати, коли мова дійшла до обговорення закону про Московську церкву. Відповідний законопроект ініціював на розгляд у сесійній залі Микита Потураєв. Одним із найбільших противником закону УПЦ став ще один скандаліст Євгеній Шевченко. Всі свої емоції він вилив у дописі. Але справжні пристрасті навколо релігійного питання завирували під склепінням. Нардеп Олексій Гончаренко повідомив, ще зранку на погоджувальній раді фракція «Слуга народу» разом із залишками ОПЗЖ проголосували проти винесення у порядок денний питання про заборону Московської церкви. А на самому засіданні, як тільки обранці натисли на кнопки за продовження дії воєнного стану та загальної мобілізації ще на 90 днів, надійшла заява від двох фракцій про перерву на 30 хвилин. За цей час трибуну парламенту встигли наглухо заблокувати. Депутати вимагали негайно почати розгляд заборони московських церков. Голова Комітету гуманітарної політики Потураєв, чий комітет, власне, і готував документ до розгляду, заявив, що керівництво фракції «Слуга народу» не підтримує винесення його на голосування. За словами політика, він не розуміє цю позицію. У результаті скандальне засідання таки закрили. Рада розійшлася ні з чим до наступного місяця. Адже далі за графіком пленарні засідання очікуються аж у серпні. А як ви прокоментуєте таку плідну роботу наших обранців? Не скупіться на свої оцінки, запрошую вас у коментарі, нам дійсно цікаво почитати ваші думки. Що ж, а на цьому в мене все. Далі, як і обіцяла, флешбеки із життя пані Безуглої. Раджу це не пропускати. Вона перетнула межу. Нардепку Мар'яну Безуглу внесли до бази зрадників України «Миротворець». Сама парламентарка вже відреагувала на такі регалії та натякнула на те, що хоче посунути міністра Умєрова. Невже Безугла всерйоз мітить у крісло глави Міноборони? Розберемося у випуску на каналі «Свій час». Підписуйтесь і давайте починати. Народного депутатку від «Слуги народу» Мар'яну Безуглу додали до бази сайту «Миротворець» – найбільшого в інтернеті скопу даних на антиукраїнських діячів. Про це стало відомо у вівторок, 16 липня. У поясненні від авторів подається наступне формулювання причин.
за усвідомлені публічні дії, спрямовані на дискредитацію органів державної влади України, дискредитацію, деморалізацію і перешкоджання діяльності Збройних сил України, розкол громадського суспільства, поширення інформації, що містить державну таємницю і використовується Росією в інформаційній війні проти України. Фактично, жодних юридичних наслідків присутність на сайті за собою не несе, адже це не державна організація. Укладачі бази беруть дані про ту чи іншу людину, її вчинки та заяви із відкритих джерел. Як підстави для звинувачень, сайт наводить скріншоти публікацій Безуглої в соцмережі Facebook. Не тільки з прямою критикою конкретних воєначальників і командування ЗСУ загалом, а й з ідеями нардепки про те, як можна підвищувати ефективність армії. Сама ж політикиня у своїх соцмережах на таке відреагувала стисло. Цитую. Отримала акаунт в базі «Миротворець» за дискредитацію ЗСУ генералів на фоні зростаючої підтримки серед бойових підрозділів. В один день Комітет нацбезпеки припинив існувати як уповноважений на контроль та захист громадян орган. Сьогодні ж сталося з «Миротворцем». Нові часи. Крапка. Нагадаю, днем раніше Комітет Верховної Ради з питань нацбезпеки, оборони та розвідки зняв народну обраницю з посади голови підкомітету з питань цивільного демократичного нагляду та контролю. Тому Безугла демонстративно покинула робочий чат і не стала давати колегам жодних коментарів через свою присутність на миротворці. Натомість, схоже, жінка не збирається зникати з політичної арени. Імовірно, із парламенту планує йти до сусідньої будівлі – у Кабмін. Принаймні, натяк на те, що вона мітить у крісло голови Міноборони, є. Нардеп Олексій Гончаренко помітив, як Безугла всілася на місце Рустема Омєрова в урядовій ложі сесійної зали та іронічно прокоментував ситуацію. Цитую. Мар'яна Безугла приглядає собі місце міністра оборони. Разом з тим, директор Інституту світової політики Євген Магда вважає, кейс із Безуглою – це лише початок. Експерт переконаний, що вчинки нардепки призвели до логічного рішення із позбавленням її посади у комітеті. Бо, як він вважає, єдина місія Безуглої – повністю дискредитувати військове командування, залишивши на нього відповідальність геть за усе. Далі дослівно. Сподіваюся, що відкликання Безуглої з-під комітету – це не останнє китайське попередження, а справді готовність вирішити цю проблему. Вона і досі є заступницею голови Комітету з питань національної безпеки, оборони і розвідки. І це проблема, яка досі поза увагою СБУ, ДБР і Офіса Генпрокурора. Кінець цитати. Чи згодні ви з такою думкою? Напишіть у коментарях, чи потрібно відповідним згаданим органам звернути увагу на діяльність пані Безугли. Підписуйтеся на канал «Сейчас», ставте вподобайки, тисніть на дзвіночок –